Пожежники встановили попередню причину пожежі на даху Нівромагу Київ. Це відео місця, звідки вона почалась. Сталося усе вчора близько 16-ї. Під крівлею знаходиться дитячий розважальний центр «Халабуда». За попередніми даними, причина пожежі – це коротке замикання електромережі внаслідок механічного пошкодження ізоляції під час проведення ремонтних робіт. Загиблих і травмованих немає. Перевіряли торговельний центр на дотримання правил пожежної безпеки торік 5 і 6 квітня. Тоді, за інформацією управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, виявили 284 порушення і направили матеріали до суду щодо закриття 2, 3, 4 поверхів торговельного центру. Наразі справа у суді. Керівництво «Укртехсинтезу», якому належить універмаг, оскаржує результати перевірки. Нагадаю, ревізії торговельних центрів влаштували торік після того, як у пожежі у російському Кемерово 25 березня у вогні та диму загинули 65 людей. З них 41 дитина. Усі відвідувачі торговельного центру «Зимова вишня».